І вогонь, енергія, натиск, а навпроти такий же боксерський інтелект, хитрість, а ще довші руки. Два нездоланних досі бійці зустрілися цієї ночі в ризі. Українець Олександр Усик і його давній знайомий литовець Майріс Брієдіс. Мені, скажу чесно, важко уявити, як це лупашити того, кого добре знаєш, але всі 12 раундів ці хлопці не давали глядачам відірватися від екрану. За шоу, про яке Литва могла тільки мріяти, в ризі стежила і наша Маргарита Ситник, і так само, як і всі, до останнього не могла вгадати, чию ж руку підніме арбітр. Усик – чемпіон! До бою у ризі готувалися усі. Він найкращий, Усик. Я думаю, що він сьогодні побідів. Подивитися на поєдинок непереможних українці приїхали з усієї Балтики. Із України. Зараз всі чекають цей момент, і всі хочуть побачити цей зрілищний бой і правдивий бой. Підтримати сина і чоловіка у Ригу прилетіли мама і дружина Олександра, а також кращий боксер планети і одночасно кум Василь Ломаченко. Володимир Кличко натягував нерв майбутнього бою у соцмережі. В інстаграмі виставив повідомлення, що і сам тренується до видовищного поєдинку. І продовжував заводити фанатів біля рингу у ризі. Козбридісом. Є опит роботи, як у Віталія, так і у мене. Він був спаринг-партнером, дуже опитний спортсмен. Українці були переконані, буде гаряче, але без несподіванок. Їхні прогнози схвалювали букмекери, голосуючи за Сашка грішми. Утім, холодок в душі був. Брієдіса називали найсильнішим суперником у професійній кар'єрі Усика. Обидва ще жодного разу не програвали. Чемпіона WBC проти олімпійського чемпіона від перших секунд лоскотала нерви українських фанів. Брієдіс одразу почав активно атакувати Усика і 5 раундів працював першим номером на рингу. Він наносив швидкі удари, бив головою і навіть застосовував прийом з дзюдо. Олександр впав на ринг, однак швидко підвівся і продовжив найважчий свій поєдинок. Латиші були у захваті, видавали шалені децибели, підтримуючи Майріса. Та для Усика це виявилося додатковою мотивацією. Переломним став екватор поєдинку. У 5-му раунді Усик розбив Брієдісу брову і почав усе частіше влучати. Заключний раунд відбувся на максимальних емоціях. В очікуванні результату 10-тисячна арена завмерла. Цю гру нервів переривають своїм вироком судді. Протистояння і на рингу, і на трибунах Усик таке забирає обидва пояси чемпіонів світу. Латиші не приховують свого розчарування суддійським рішенням, але кожен з них згоден, вони побачили фантастичний 12-раундний бокс. Для Майріса Брієдіса цей поєдинок став першою поразкою в його професійній кар'єрі. Бой був прекрасним і дуже рівним. Саша був впереді. Він вирвав побіду і дуже... Дуже красиво боксував. Він не тільки чемпіон, став суперчемпіоном. Тепер у нього 2 титули. Прямо на рингу Усик зізнається. Це були найскладніші 12 раундів в його житті і дякує супернику за таке випробування. З підбитим оком на прес-конференції він розглядає свій новий чемпіонський пояс. Маріс – хороший спортсмен, сильний спортсмен. І ви бачили прекрасних, великолепних 12 раундів бою. Великолепний же вечір був, правда? За цей бій Усик отримує грошову винагороду у 1,6 мільйонів доларів і приз імені Мохаммеда Алі, кумира дитинства Усика, з яким він народився в один день. Попереду українці цікаве і нелегке випробування – суперфінал у Саудівській Аравії. У травні Олександр Усик отримає шанс стати абсолютним чемпіоном світу важкій вазі. За цей титул він буде змагатися з тим, хто теж не знав поразок – або кубинцем Дортикосом, або з росіянином Гасієвим. Суперник визначиться за тиждень. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, з Риги, Латвія, ТСН. Тиждень. 1+1.